Час від часу в мережі людей з'являється думка про те, а якою б могла бути інша історія сучасної України. Мене звати Орест Зуб, я вже частково торкався цього питання в окремому ролику про важливий історичний факт, який би забезпечив значно краще майбутнє для України. Якщо коротко, то мова в ньому йде про те, що після здобуття незалежності, якби Україна обрала західний чіткий вектор розвитку, який полягає у вступі у НАТО, а також Європейський Союз, то швидше за все зараз ми були приблизно на такому своєму розвитку економічному, як, скажімо, Польща, Чехія чи інші країни колишнього західного табору. Історичні факти чітко вказують на те, що це був би правильний вибір. Тому моя дана публікація про альтернативне майбутнє України буде, власне, ґрунтуватися на цьому підході. І я б сказав, що вона не є ніякою захмарною мрією, а радше раціональною проекцією того, де б ми могли бути зараз, якби зробили цей правильний крок раніше. Отже, ось коротко, як виглядає альтернативна історія сучасної України. Після здобуття незалежності наша держава бере чіткий вектор розвитку на захід. Так? Тобто вона починає підводити ряд реформ і законодавчої бази під стандарти Європейського Союзу. Також, звичайно, що ми рухаємося в напрямку вступу до Північно-Атлантичного альянсу і потихеньку починаємо реформи у нашій країні. Внаслідок цього в 1994 році відпадає будь-яка необхідність відмовлятися від ядерної зброї, ну і зрештою не був би підписаний Будапештський меморандум. Як показують події недавнього часу, він і так виявився абсолютно безсилим документом. Далі, приблизно між 1999 роком і 2004, швидше за все, Україна стала би повноцінним членом Північно-Атлантичного альянсу. А далі, десь приблизно між 2004 роком і 2007, ми увійшли би в Європейський Союз. Стандарти в нашій державі якісно би зросли, і станом на 2020 рік в цілому Україна була би розвинутою, сучасною і потужною економікою, а також активним гравцем в геополітичній арені світу. А тепер давайте пройдемося по різних аспектах трошки детальніше. І почнемо ми з території. Я думаю, очевидно, що за такого розвитку подій ні про яку російську агресію не могла б іти ніяка мова. Тобто, кордони залишилися б непорушними, Україна соборною і, звичайно, що як Донбас, так і Крим перебували би у складі сучасної України. Якщо вам хоча б 30 років на даний момент, то швидше за все ви пригадуєте соціальний ролик, який крутився на 1+1 десь приблизно на початку чи в середині 90-х, якому було сказано «нас 52 мільйони». Саме так, станом на час проголошення незалежності в Україні проживало аж 52 мільйони людей. Натомість, на даний момент, за різними підрахунками, на території сучасної України проживає не більше, ніж 42 мільйони. А якщо відняти Донбас і Крим, то це є десь 37-38 мільйонів. Насправді, в глобальному масштабі це просто не до порівняння величезна втрата. Фактично, за попередніх 30 років ми втратили майже чверть нашого населення. Тенденція інших східноєвропейських держав також показує невеличкий спад. Ну, скажімо, в Польщі з 38 до 37 мільйонів населення трошечки просіло за попередніх 30 років. В Чехії, до прикладу, воно взагалі залишилося незмінним на позначці порядка 10 мільйонів осіб. Ну, а, скажімо, іншого нашого сусіда Румунії населення просіло з 22 мільйонів до 19 мільйонів людей. Це пов'язано з еміграцією, так, з тим, що відкриті кордони, люди їздять по різних країнах працюючи, ну і з певними іншими демографічними показниками. Таким чином, я би прикинув, що в альтернативній історії сучасної країни, тобто в 2020 році, за умови, якби ми зробили правильний вибір на початку, в 91-му році, населення нашої держави складало би приблизно 50 мільйонів осіб. І таким чином ми були б 5-ю країною у Європі за кількістю населення після Німеччини, Франції, Великобританії, а також Італії. У ролику про важливий історичний крок України, який змінив би все, я прирівняв нашу державу до Польщі. Річ у тому, що як Україна, так і Польща є відносно подібними державами за різними глобальними показниками. Населення, історія, об'єми економіки та ряд інших факторів. І, як показує практика, за попередніх 30 років середній щорічний ріст ВВП Польщі складав приблизно 4%. Тобто, розвиваючись таким чином, на даний момент об'єм економіки України складав би приблизно 600 мільярдів доларів на рік. Це є в 4 рази більше, ніж фактично ми зараз маємо. Україна таким чином знаходилася би на 21-му місці у світі за об'ємом своєї економіки. Можете лише собі уявити, перегнавши Бельгію, Швецію та інших загальновизнаних економічних важковаговиків. До речі, станом на час проголошення незалежності багато міжнародних економічних експертів пророкували Україні значно активніший економічний ріст. Дехто казав, що це може бути навіть майже вдвічі потужніше. Але я все ж таки звик бути реалістом і притримуюся до чіткої проекції, яку нам вказала історія на прикладі інших сусідніх країн. Тобто, зваживши на те, що в 2020 році ВВП країни складає 600 мільярдів доларів, при населенні в 50 мільйонів осіб, ВВП на душу населення в Україні було б, увага, мушу підглянути, 12 тисяч доларів. Це є трошечки менше, ніж на даний момент є у Польщі, і більше, ніж є в сучасній Румунії, яка, до речі, є однією із держав, яка найшвидше розвивається не лише в Європі, а й у цілому світі. Це нам говорить про те, що середній українець за таких позитивних альтернативних варіантів розвитку подій був би щонайменше в 4 рази багатшим, ніж українець, який фактично живе зараз в Україні. Можете лише собі уявити, яка б це була колосальна зміна, які перспективи відкривалися би перед кожним із нас. Маючи ядерну зброю, а також займаючи стратегічне положення між Сходом і Заходом, Україна швидше за все була би активним гравцем на міжнародній арені, яку поважають і до слова якої прислухаються. Наші миротворчі контингенти були б активно задіяні у різноманітних гарячих точках світу, і, в принципі, без участі України багато справ би просто-напросто не вирішувалося. Я скажу навіть більше, за такого розвитку подій з великою ймовірністю Україна стала би повноправним членом міжнародного клубу потужних держав Великої Двадцятки. Завдяки розвиненій економіці, така величезна держава, як Україна, звичайно, щоб мала доволі насичену інфраструктуру. Адже це і необхідно для того, аби забезпечити базовий принцип Європейського Союзу, який полягає у свободі пересування людей, капіталів, а також товарів. Перш за все, це стосується внутрішньої мережі автомагістралей. Тобто, уявіть собі, що між основними державами країни є сполучені автобани або просто-напросто швидкісні транспортні магістралі. Зокрема, ви можете на цьому відео зараз подивитися паралельно план розвитку автобанів в Україні, який є націлений на 2030 рік, але дуже мало насправді з того всього відбувається. І також ви подивіться приклад Польщі, яким чином автомагістралі і автобани розвиваються там. Отже, десь приблизно на таку саму інфраструктуру автомобільну ми могли б розраховувати, якби взяли курс іншого напрямку, ніж фактично це в нас вийшло. Само собою, що значно менші регіональні дороги також перебували в ідеальній якості, і по них можна було б зручно і безпечно подорожувати. В країні діють щонайменше 19 міжнародних аеропортів. А крім того, є чудово налагоджена внутрішня система авіаперевезень. Тобто з Львова в Харків, з Ужгорода в Дніпро, з інших центрів до Києва, чи між собою можна дуже легко добратися. А ще варто зазначити, що В такому випадку в Україні є протягнута євроколія, яка напряму з'єднує систему швидкісних залізничних перевезень Європи і нашої держави. Вона поєднує між собою Львів, Київ, Одесу, Дніпро, Харків та ряд інших регіональних центрів. Та й загалом в цілому, завдяки розвитку такої потужної внутрішньої інфраструктури, українці мають можливість не лише якісно впливати на розвиток економіки, але й активно подорожувати між цими регіонами, чим самим забезпечувати згуртованість цілої нашої нації. Ну як вам така альтернативна історія України? Впевнений, що це дуже непоганий розвиток подій, і ви б були особисто абсолютно не проти. Важливий, друзі, нюанс полягає в тому, що це є не лише захмарна мрія. Це є чітка проекція того, де ми могли бути зараз, якби 30 років тому зробили правильний крок. І воно вказує на те, мабуть, куди нам далі варто рухатися. Я сподіваюся, вам сподобалося це відео. Мене звати Орест Зуб. Обов'язково підпишіться на мій канал, якщо ви цього ще досі не зробили. Поділіться цим відео з друзями, якщо вважаєте, що воно було корисним. І крім того, я буду радий, якщо ви в коментарях напишете про те, яка є ваша візія майбутнього України. Сподіваюся, що наші бачення певним чином перетинаються, а якщо ні, то я залюбки готовий породити певну конструктивну дискусію. На цьому все. Щиро бажаю успіху і бажаю вам всього найкращого. Па-па!